У селі Мильня Попівської сільської ради проходять навчання 151-го окремого батальйону територіальної оборони. Відповідно до доручення головнокомандувача Збройних сил України та наказу командувача військ оперативного командування «Північ» про організацію підготовки та проведення навчальних зборів резервістів, до зборів залучені представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Конотопського району, штабів сухопутних військ та органів місцевої влади різних рівнів. Навчання 151-го окремого батальйону територіальної оборони розпочалися 12 травня і триватимуть до 26 травня. Серед резервістів є бійці як із досвідом служби, так і ті, хто опануватиме військову науку вперше. В складі батальйонної групи в навчаннях взяли участь резервісти з Конотопщини, Буринщини, Путильщини. Командир штабу 151-ї окремої бригади територіальної оборони майор Володимир Зікратий. Доброго дня, шановні. Я, майор Зікратий Володимир Вікторович, являюсь командиром батальйону територіальної оборони, який розташований в нашому місті. Зараз в нашому місті і лише не лише в нашому місті, а по всій Сумській області проводяться заняття з особовим складом, який залучається в територіальну оборону. Тому я прошу мешканців нашого міста і району віднестись з порозумінням до деяких незручностей. В ході нашого тренування і навчання особового складу будуть розгорнуті блокпости, на яких особовий склад буде відпрацьовувати практично, як потрібно діяти. Будуть братися під охорону органи місцевого самоврядування, а це саме районна адміністрація, міська адміністрація. І також інші питання, які покладаються на підрозділі територіальної оборони. Зараз ми безпосередньо знаходимося в штабі, звідки проводиться управління, як кажуть, підлеглим особовим складом. Також, як я вже сказав, це все у нас проходить на всій території області. І саме з області нам поступають ті чи інші вводні, за якими ми діємо. Міський голова Конотопа Артем Сімінігін відвідав штаб командування та взяв участь в штабних навчаннях. Зараз ми знаходимося на пункті управління району територіальної оборони. Саме тут ми будемо приймати рішення, віддавати чи інше розпорядження підлеглому особового складу, щоб не допустити безладу на нашій території. Я безпосередньо являюсь командиром батальйону територіальної оборони і, як ви вже зрозуміли, керівником штабу територіальної оборони. Керівником у нас є голова РДА, а також у нас зараз знаходиться міський голова Артем Сімінігін. Йому і зараз і слово. Це по посаді, як я розумію, заступник голови РДА, правильно? Так. Я начальник штабу, а ви заступник. Так, я заступник, а він голова. Так. Ну, на превеликий жаль, у голови райдержадміністрації зараз є такі невідкладні справи, він, на превеликий жаль, зараз тут не присутній, для того, щоб поспілкуватися і донести до вас ту інформацію, але я постараюся це зробити за нього, оскільки я його заступник. Завдання, які покладаються на підрозділи територіальної оборони на території нашої держави, вони пов'язані з тим, щоб забезпечити функціонування об'єктів критичної інфраструктури на території громад, на території міст. А також допоміжні цілі до наших діючих Збройних сил України. Зараз, бачачи те, як проходить навчання, бачачи те, як, в якому стані знаходиться сам підрозділ, хочу сказати, що це все фейки, що люди не готові, люди не мотивовані. Це абсолютно неправда. Люди вмотивовані, люди вчаться, навпаки, цікавляться всім, що треба робити, як виконувати ті чи інші функції. Хтось взагалі, молодість, можна сказати так, згадав, чи юність, коли в армії служив. У мене оцінка позитивна цим навчанням. Хочу звернутися до мешканців нашого міста, ставитися до цього з розумінням і надавати всіляку підтримку не тільки зараз, а і, якщо не приведи Боже, як то кажуть, доведеться нам стикнутися безпосередньо з бойовими діями на наших теренах, на теренах Сумщини. Але якщо й доведеться, то ми готові. Земля буде горіти у Москві, якщо вона сюди хоча б там на сантиметр зайде. Ми це влаштуємо, ми це допоможемо влаштувати нашій армії. Треба будемо робити самі. До речі, підрозділ територіальної оборони, тут присутні представники його. І тут присутні у нас і правоохоронні органи, і служба надзвичайних ситуацій, наші, скажімо так, в народі просто говорять пожежники.
хоча насправді у них функцій набагато більше. Зараз відпрацьовується механізм взаємодії між усіма, тому що якби люди в військовій формі – це одна робота, люди в поліцейській формі – друга робота, але вона, в принципі, тотожня, і зараз відпрацьовується механізм взаємодії також. Артем Юрійович побував на військовому полігоні, де відпрацьовували практичні питання з охорони та захисту державного кордону. Підрозділ на даний час він розбитий до роти умовно. Попереду нас за 500 метрів знаходиться державний кордон. Організація служби проводиться як на ротному опорні пункті, так і посилення охорони державного кордону. Імітаційно виготовлене КПП зараз дооблаштовується для фільтрації населення, яке можливо буде проходити чи проїжджати в контрольовану зону. На сьогоднішній день вже були відпрацьовані два питання. Був проход групи, було відпрацьовано питання роботи резервів, відпрацьовано питання зайняття бойових позицій підрозділу. Ну і далі вже дооблаштовуємо останні елементи по даному навчальному місцю. Подальше буде організовано ще патрулювання кордону. Так, можемо прийти подивитися. Ротний опорний пункт обладнаний основним вогневими засобами. Пулемет Дігтярьова на крайніх точках. Облаштоване місце резерву знаходиться за нами. Виход напряму в траншеї ротного опорного пункту. Далі. Вогневі точки. Вся робота розпочиналася з злагодження відділень. Кожне відділення відкапувало свою частину. Свою бойову позицію. Далі з'єдналися два відділення, об'єднувалися в зводний опорний пункт, ну і в кінці ми вже об'єдналися все в ротний опорний пункт. Так як вище бойовий. Контрольний спуск, збройна запобіжна. Ясно, ну добре, тоді ми повертаємося. Дякую вам. Побував на блокпостах, перевірив виконання завдань з контролю населених пунктів, охорони стратегічних об'єктів, несення служби на блокпостах. Добрий день. Ви б в'їхали в зону бойових дій. Ціль вашого прибуття на об'єкт? Нема цілі, їхав просто по дорозі. Ви кудись їдете по службі чи поличним? Будь ласка, правою рукою повільно покажіть ваші документи. Ліву руку на торпеду. Повільно, правою рукою, достаньте документи і покажіть. Це дійсно ваші документи? Будь ласка, відчиніть двері і повільно вийдіть з машини. Документи. Одним із завдань територіальної оборони є боротьба з диверсійно-розвідувальними силами та антидержавними незаконно утвореними збройними формуваннями, охорони стратегічних об'єктів. Для кожного з військових та резервістів такі навчання – це шанс продемонструвати не лише мужність і витривалість, а й військову згуртованість, єдність і готовність захищати свою землю.